Низ, коли українська держава ладиться відзначати 30-ліття української державності, ми, русини, теж ладимося до того юбілея української державності, української вимученої демократії, вимученої зато, бо можна було вже в 91-му році все поставити із голови на ноги, і низько би не прийшлося мені рішати ці проблеми і говорити на камеру за всякі проблеми. Між тим, 30 років в Україні екзистують русини як часть, суверенна часть української держави. Вони живуть на своїй землі, вони мають свій язик, вони люблять свій язик. У них є свої поети, писателі, музиканти, композитори. І ясне діло, що є русинська література. Я б хотів би низько повісти, що за 30 років русинська література, ми знаємо, що в часи тоталітаризму вшитко було заказано. Не було ні русинського поета, ні русинської літератури, ні русинських текстів, а не старші історичні тексти не можна було читати, чи писати, читати, переписувати, або мати вдома в бібліотеках. Вшитко то ся нивочило. Убивалося любий інтерес до своєї літератури і культури. Аж наконець у 91-му році, коли помінявся світ, коли скрахувала тоталітарна система, і русини, закарпатські русини, це можемо повісти підкарпатські русини, стали жити в українській державі, в них виросли крила. Фактично із попіля вирос фенікс. І між тими людьми, котрі з оптимізмом позирали на те, що коли в 91-му році вчинилася українська держава, що тепер буде демократія, тепер буде много свободи, тепер русинський народ почне розвиватися, він буде мати свої школи, він буде мати свою літературу, свій язик, кодифікований варіант язика. Між тим було много оптимістів і в карпато-русинській літературі. Думаю, що скоро 30 наших русинських поетів, які зачинали літературне своє життя, чи, власне, літературну творчість в українській державі, коли вона ним зачиналася, що, може, скоро 30 із них не дожили до теперішнього дня. Вони так і не дожили до того часу, коли б вони вчули, що Україна визнає русинський народ, вона визнає русинський язик як окремий слав'янський язик, не як діалект української мови. Ми зато многоє уже чули. Українці самі століттями мучилися від того, що у них був старший брат, котрий ніяк не хотів узнавати їх язик. І коли вони говорили гордо, що у них є український язик, їм підчеркували, що ви не маєте українського язика. Ви діалект руського язика. І отот опит, може би було думати, надіятися, тот негативний опит, коли українська інтелігенція 100 років малася бороти за свій український язик. Він прояснить їх розум, і вони скажуть, ясне діло, як є український язик попри російський язик, так є русинський язик попри український язик. Але того ся не стало. Наші поети, писателі, многі з них уже на тому світі, царство їм небесне, многі з них не дожили до того часу. Але за 30 років кожен з них дещо файно лишив про нашу літературу і про наш народ.